Привіт, Тулі! З вами Роман. І ми знову зустрілись на YouTube-каналі Vitals. У цьому огляді я розповім вам про модель одноручної пили Vitals Master BKZ2512S Black Edition та покажу її в роботі. Ось вона знаходиться в такій коробці. Зараз дістанемо та зберемо. Пила постачається в розібраному вигляді. Основна частина, де знаходиться двигун, шина та ланцюг. Ось дивіться. Основна частина, шина та ланцюг. У комплекті до пили є необхідні ключі, тож зібрати її просто. Заодно й перевіримо, скільки це займає часу. До речі, шина бензопили, довжина якої становить 12 дюймів, встановлюється на дві шпильки, що забезпечує надійне кріплення. Дивіться. Система натягу ланцюга розташована збоку. До речі, ланцюг даної моделі призначений для твердих порід дерева та має чизельний різець. Все, готово. Ланцюг натягнули. Зафіксували. Можемо різати. Бачите, знадобилось десь 2-3 хвилини, і я її зібрав. Я не найбільший знаток в пилах, у сварці я розбираюсь дужче. Тож, якщо це ваша перша пила, то буде десь так за часом, як в мене. Якщо вже працювали з інструментом, то думаю, впоритись навіть швидше. Як бачите, ця модель дуже компактна та зручна. Ще й легко збирається. Однак при своїй тендітності пила досить потужна. Вона оснащена бензиновим двотактним двигуном потужністю 0,8 кВт або 1,1 кінських сил. І максимальною частотою обертання колінвала 11 500 обертів на хвилину. Тож стане вам нагоді як при обрізанні дерев, так і під час невеликого будівництва. Циліндр двигуновий хромований, що забезпечує тривалий термін служби двигуна завдяки збільшенню зносостійкості циліндропоршневої групи. Для простоти запуску передбачений топлопідкачувальний насос праймер, а також повітряна заслінка з автоматичним відкриттям. Ось вони, ось праймер, ось заслінка. Через спеціальне віконце ви завжди можете відслідкувати рівень паливної суміші в бензобаку. Це зручно, адже не треба постійно відкривати бачок та перевіряти. Ще у пили є додатковий фіксатор для гальма ланцюга, що підвищує надійність його під час роботи. Я вам все показав, все розказав. Оп. Зараз приготуємо паливну суміш для пили. Перевіримо масло та гайда щось попилимо. До речі, обкатувати пилу ми не будемо, бо вже раніше це зробили. На ринку багато різних брендів бензопил, і краще дізнатись на початку про можливі нюанси. Щодо паливної суміші, тут ми незмінно безкомпромісні. Завжди рекомендуємо робити її пропорції 1 до 25, тобто 40 мл масла на 1 літр палива. Масло для двотактних двигунів у нас Vitals, бензин 95. Поїхали. Акуратно. Дуже зручно, тому що на мірному стакані у нас є відмітки, де можна пропорцію зробити, не відходячи, як то кажуть, від каси. Зараз покажу. І пропорція буде 1 до 25. Так, тут акуратно. Як зробити правильну пропорцію 1 до 25 за допомогою мірного стаканчика? Дивіться, наливаємо 576 мл бензину, ось до цієї позначки. Так як у нас менше літра, значить і грам не 40 потрібно, а менше. Але щоб 1 до 25, нам потрібно залити до позначки в 600 мл. То ми додаємо 24 грами масла. Масло двотактне, Vitals.
Дуже зручно, якщо, наприклад, менше літра потрібно паливної суміші, щоб вона не простоювала, за допомогою мірного стаканчика, ось 600 грамів, 600 мілілітрів зробили, витримали пропорцію, і все супер. Так, закручуємо і просто змішуємо. Чесно, вже хочеться щось попиляти. Бо тільки розказуєте, я розказую, вже ви її... Так, змішали, і у нас вийшло ось тут 600 мл, і це пропорція 1 до 25. Ми залили повний бачок, все перевірили, і тепер я йду працювати. У нас є колоди, які потрібно розпилити, прибрати їх на менші гілочки. Ось це дерево потрібно зрізати, бо воно сухе. Поки будемо різати, заодно й перевіримо, наскільки нам вистачить повного бачка даної пили, об'єм якого, до речі, становить 230 мл. Я спеціально погуглив перед зйомкою, пишуть, має вистачити на 25-45 хвилин роботи приблизно. Залежить від інтенсивності. Ну, зараз протестую. Як бачимо, паливний бачок майже порожній. Нам його вистачило на 30 хвилин інтенсивної праці. Тобто ви маєте розуміти, що приблизно через такий проміжок часу прийдеться відриватись від роботи та підливати суміш. Ось-ось-ось, скільки я напрацював. Доволі непогано для такої крихітки. Чи не так? Хочу відмітити, що пила відбалансована для роботи однією рукою. Мені було дуже зручно однією рукою утримувати гілку, а другою тримати пилу та працювати. Ну і не забувайте про наявність чизельного різця. Він допоможе розпилити тверді породи дерев, тож неважливо, з чим треба працювати – плодовими деревами чи, наприклад, ясеном або кленом. Наостанок хочу додати, що через компактність та легкість ви завжди можете брати пилу Vitals Master BKZ-2512 S Black Edition із собою в автомобільну подорож за місто або в похід з ночівлею. Вона не займе багато місця в багажнику і не буде важким тягарем в рюкзаку або на поясі. Тож ви легко добудете дрова для багаття або приготування шашлику. Головне – не забути її заправити. Дякую, що дивилися. Щоб детальніше дізнатись про технічні характеристики, вартість та як придбати міні-пилу Vitals, переходьте за посиланням під цим відео. До речі, окрім садово-паркового інструменту, у Vitals є ще садовий ручний інструмент – колуни, пили, гілкорізи, секатори та інше. Ось вони лежать там гарненько, чекають свого часу. Якщо хочете огляд на такий товар, пишіть у коментарях. Детальніше про асортимент дізнавайтесь за посиланням внизу і не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне пам'ятайте – інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!